Так а у нас що, буде європейська Колумбія замість України? Ось так лідерка однієї з провідних українських партій прокоментувала проєкт закону, що передбачає легалізацію медичного канабісу в нашій країні. Здається, її думку поділяють мільйони співгромадян. Принаймні, якщо почитати коментарі в соцмережах, стає очевидним. Чимало людей вривається в дискусії на цю тему, не до кінця розуміючи, про що йдеться. І вважаючи, що медичні коноплі – це те ж саме, що й косяк, який курять десь в Амстердамі. У новому випуску ООС ми поговоримо про минуле і сьогодення медичного канабісу. Ви дізнаєтеся, хто першим став лікувати за допомогою цієї рослини, що означають дивні абревіатури ТГК та КБД, і які хвороби сьогодні долають коноплями. Подивіться на цей фігурний лист з сімома кінцями. Це вони – коноплі звичайні, які ви тисячу разів бачили на власні очі або на малюнках. Рости вони можуть буквально в усьому світі через свій невибагливий характер. Люди досить швидко зрозуміли, що з конопель виходять чудові морські канати та нитки. З них можна робити папір, взуття та одяг, бо волокна міцні та надійні. Також наші допитливі предки виявили, якщо коноплі палити, то їх випаровування піднімають настрій. Ще Геродот писав, що скіфи після того кричали від задоволення. Дисклеймер: ми проти будь-яких порушень законів України, зокрема вживання заборонених речовин. Але й традиціям лікування канабісом тисячі років. Ось, наприклад, рецепт давньоєгипетської мазі для очей приблизно 1700 року до нашої ери. Селеру та коноплі дрібно нарізати і залишити в росі на ніч, промити цим очі пацієнта рано вранці. Приблизно такий самий рецепт у мазі проти запалення матки. Згадки про канабіс є в найдавнішому китайському фармацевтичному трактаті, авторство якого приписують легендарному персонажу Шень Нуну. Там йдеться про заспокійливу, снодійну та знеболювальну дію рослини, лікування закрепів, малярії та жіночих хвороб. В індійській аюрведичній медицині коноплі використовували для покращення апетиту та сну, боротьби з болем та нудотою і як заспокійливе, звісно. З часом людство розібралося – не весь канабіс однаково корисний і не весь однаково шкідливий. Чому взагалі коноплі справляють психотропний ефект? Вся справа в психоактивному компоненті – тетрагідраканабінолі. Щоб знову не вимовляти це слово, будемо називати його ТГК. Саме ця речовина впливає на зміну свідомості та може викликати галюцинації. Так звані рекреаційні, немедичні коноплі можуть містити від 5 до 35% ТГК. Для отримання ж медичного канабісу використовують спеціально виведені сорти з модифікованим хімічним складом. Скіфи навряд чи розважали б себе його спалюванням, тому що ТГК в них до 1%. Водночас в будь-яких коноплях – і рекреаційних, і в медичних – є інша речовина – канабідіол. КБД, як КДБ, тільки навпаки. У нього немає психоактивних властивостей. І ось саме він допомагає позбутися больових синдромів. При його вживанні людина розслабляється і легше переносить погані відчуття. Думки не плутаються, галюцинації не з'являються. Звикання КБД не викликає. Отже, рекреаційні та медичні коноплі – це зовсім різне співвідношення речовин, хоча неозброєним оком ці рослини не відрізниш. Медичний канабіс – це продукт селекції. Більшість лікувальних сортів виведені з індіки – виду індійських конопель з підвищеним вмістом КБД – від 6 до 20%. До речі, якщо вам цікаво, як склад різних речей навколо впливає на наше життя, рекомендуємо книгу Володимира Саркісяна «Хімія повсякдення». Про медичний канабіс там теж є. Першим, хто перейшов від спостережень за лікувальним ефектом конопель до досліджень, був ірландський медик 19 століття Вільям Брук О'Шонесі. Перебуваючи в Індії, він звернув увагу, що місцеві використовують рослину як ліки, і почав готувати екстракт смоли канабіса сам. Доктор О'Шонесі стверджував, що препарат знеболює та розслабляє м'язи. І ось уже в 1863 році, в розпал громадянської війни в США, настоянку конопель дають солдатам після складних операцій та ампутацій. Це, так би мовити, неофіційні ліки, але вони допомагають. У 20 столітті про коноплі для лікування надовго забули. Спочатку в 1925-му Ліга націй включила канабіс до списку наркотичних речовин, обіг яких необхідно контролювати. Потім 1971-го ним поповнився перелік особливо небезпечних наркотичних речовин, який склала ООН. Приберуть його звідти лише у 2020-му. А на той момент це серйозно завадить дослідженням лікувальних властивостей конопель.
Як це часто буває, повернутися канабісу в медицину допоміг випадок. Лікарі помітили, що пацієнти з онкодіагнозами, які палять траву, так, зовсім нелегально, легше переносять хіміотерапію. І тоді медики вирішили з цим розібратися. У 1979 році в Національному інституті онкологічних захворювань США провели тестування з групою тяжких пацієнтів. Ефективність канабісу для зниження нападів нудоти та блювання після сеансів хіміотерапії підтвердилася у 72% випадків. Медики також з'ясували, що препарат діє швидше завдяки здатності миттєво проникати у кровоносну систему. А чому – зрозуміли на 10 років пізніше. Вчені з Сент-Луіса, США, виявили в мозку спеціальні рецептори, впливом на які можна полегшувати деякі патологічні стани, наприклад, хронічний біль. Це стало ключем до розуміння того, як працюють ТГК та КБД. У людини є ендоканабіноїдна система. Це модулятор нервової системи, який працює як мережа рецепторів по всьому тілу та відіграє роль майже у всіх фізіологічних системах організму. Канабідіол збуджує рецептори, вони активуються, змінюють гормональний фон, запускають процес регенерації та знімають запалення та інтоксикацію ліками. Так почалася тріумфальна хода канабідіолів світом. У першу чергу медичний канабіс рекомендують онкохворим, епілептикам, людям з посттравматичним стресовим розладом, які страждають на мігрені. Серед побічних ефектів прийому відзначається підвищення апетиту. У 2010-х світ почув ім'я 9-річної американки Шарлотти Фігі, яка страждала на синдром Драве. Щодня дівчинка переносила близько сотні нападів епілепсії, які не вдавалося усунути звичними ліками. У відчаї батьки Шарлотти дали їй олію канабісу і напади порідшали. Дівчинка почала самостійно їсти та гратися. Така ж ситуація була з 6-річним Джейдом Девідом. Через судоми він не міг їсти тверду їжу і навіть купатися у ванній. Після вживання невеликої кількості медичного канабісу хлопчик почав бігати, плавати у басейні і їсти бургери. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Скоропад, Юрій Кравченко, Ілля Майер, Андрій Байса, Аніта Мартинова, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Призначення медичного канабісу робить лише лікар. Він також допомагає підібрати тип препарату та його склад. Наприклад, пацієнтам з епілепсією найчастіше призначають збалансований вміст ТГК та КБД. А у випадках з ураженням спинного мозку, росіяному склерозі, рівень ТГК зовсім мінімальний. Хворому не обов'язково курити медичний канабіс, вдихаючи побічні продукти горіння. В аптеках він продається у більш безпечних формах – пігулки, краплі, олії. Для швидкого придушення нападів нудоти та гострого болю екстракти канабісу рекомендують вдихати за допомогою портативного вапорайзера або назального спрею. Таким чином, лікувальний канабіс однозначно покращує самопочуття людей з важкими і хронічними захворюваннями. При цьому не заважає, а допомагає вести звичайний спосіб життя – працювати, спілкуватися з близькими. До того ж, непрямі дані вже показують, що канабіс може знімати запалення, а це хороша підтримка в лікуванні. Ще один недуг, проти якого застосовують медичні коноплі, на жаль, вже є і буде особливо актуальним для українців – це ПТСР. Лікарі з університету Британської Колумбії, вивчивши історії 24 тисяч ветеранів гарячих точок із симптомами посттравматичного стресового розладу, з'ясували, що ризик розвитку депресії при помірному вживанні канабісу у колишніх солдатів оцінювався у 7 разів нижче. А думки вкоротити собі віку відзначалися в 4 рази рідше. Американські та ізраїльські вчені дійшли висновків, що у пацієнтів із таким розладом покращується сон, зникають гіперзбудження та нічні кошмари. Крім того, КБД допомагає легше увійти в курс антидепресантів, згладити побічні ефекти та полегшити синдром відміни після завершення терапії. Здавалося б, якщо лікувальний канабіс справляє такий позитивний ефект, то чому б його не дозволити усюди? Звичайно, вся справа у репутації. Кожна країна стикалася з негативним ставленням до будь-якої марихуани і по-різному вирішувала, що дозволяти, а що забороняти. Очевидно, що в країнах, де легалізований рекреаційний канабіс, медичний теж дозволений. Це, наприклад, Нідерланди, Канада, деякі штати Америки, Грузія.
Ще в 19 країнах світу дозволений тільки медичний канабіс. Серед європейських є Італія, Фінляндія, Британія, Німеччина. З наших сусідів – тільки Польща. За зберігання великої кількості рекреаційної марихуани в Польщі можна отримати до 10 років за ґратами. Але медичний канабіс продається в аптеках. Його можна купити за рецептом лікаря. У дозволених препаратах не більше 0,3% ТГК. Перша в Європі клініка, яка надає всім бажаючим можливості проходження терапії медичною марихуаною під наглядом лікаря, була відкрита в Празі. На даний момент 66% онкологічних пацієнтів у США використовують медичну марихуану під час хіміотерапії, щоб позбавитися болю, слабкості та нудоти. В Україні все складно. Марихуана у нас не легалізована взагалі у жодному вигляді. При цьому відповідальність передбачена лише за зберігання, вирощування та розповсюдження конопель, а за вживання – жодної. Водночас ринок медичного канабісу в Україні потенційно становить 4-5 мільйонів людей. З них трохи більше мільйона – люди з онкологічними захворюваннями. Петицію про декриміналізацію медичного канабісу підписали 25 тисяч українців. За виступає і Міністерство охорони здоров'я. Законопроєкт про медичний канабіс у липні 2023-го нарешті був підтриманий парламентом у першому читанні. Попереду доопрацювання та нове голосування, але коли це буде та чим завершиться, поки невідомо. Тим часом питання стає особливо актуальним саме через війну та ПТСР. Чому ж дозвіл на нешкідливі та корисні медичні коноплі дається так важко? Трохи конспірології. Серед противників легалізації препаратів називають фармкомпанії. Мовляв, вони не хочуть появи дуже сильного конкурента. І навіть правоохоронців. Незаконний обіг чого завгодно дає набагато більший чорний прибуток, ніж те, що знаходиться в білій зоні. Але однозначним фактором залишається і низька поінформованість людей про те, що медичні коноплі – не наркотик. Опитування показують, що прибічників легалізації серед українців трохи менше, ніж супротивників – 35% проти 37%. А політики рідко хочуть робити те, що не подобається електорату, навіть якщо електорат помиляється.